Це один із пунктів щеплення, який знаходиться в міському центрі ПМСД номер 2 на вулиці Подільській, 54. Медична директорка центру Світлана Оленкевич говорить, вакцинація розпочалась 29 березня. Пункт щеплення має окремий вхід з вулиці, графік вакцинації з 10:30 до 14:30. За цей час мають зробити щеплення не менше 30 особ, каже Світлана Оленкевич. Ми підбираємо контингенти, які підлягають, тобто кожен сімейний лікар обзвонює людей, наразі людей віком 80+, і назначає їм певну дату вакцинації і певний час. Додає, в пункті щеплення працює лікар та дві медичні сестри. Пацієнти підходять до лікаря, заповнюють інформовану згоду на щеплення, далі їх оглядають та вимірюють температуру. Потім пацієнта в електронній базі реєструє медична сестра та направляє на щеплення. Хмельничанка Лідія Козловська сьогодні прийшла на щеплення за рекомендацією сімейного лікаря. Вона подзвонила, все нам так, як треба. Дмитро Скільський, медичний працівник, говорить, сам виявив бажання прийти на вакцинацію. Додає, місяць тому переніс операцію, але на вакцинацію це не вплине. Сказали, що оперативне втручання не повинно. Організм вже відновився, вже місяць пройшов після оперативного втручання. Медична директорка центру розповідає, якою вакциною щеплюють пацієнтів. Вакцина Covishield – це індійського виробництва AstraZeneca. Додає, вакцину зберігають при температурі 2 градуси в холодильнику. Після її введення пацієнт має півгодини перебувати на пункті щеплення, після чого повідомити про самопочуття сімейному лікарю. Може підвищуватись температура тіла до 39 градусів, ломота в тілі, може відбуватися погане самопочуття, погіршення сну. Звичайні явища, які можуть бути і на інші вакцинальні препарати. Один із пацієнтів скаржиться на чергу в приміщенні. То що, їх не можна поїхати і прищепити по домах? Директорка Хмельницького міського центру ПМСД номер 2 Людмила Головко пояснює, чому людей не вакцинують вдома. Дана вакцина передбачає щеплення одночасно, що відкривається вакцинальний флакон на 10 чоловік. Тому ми запланували на цей етап саме для осіб даного поважного віку біля 400 чоловік. Людмила Головко також пояснює, на початку другого етапу були черги, оскільки люди приходили не в призначений для них час. Додає, кого щеплюватимуть залишковими дозами вакцин. Ми вакцинуємо на залишкові дози і військовослужбовців, є представники силових структур, тому в нас жодна доза не пропадає. Головна спеціалістка управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Ірина Кондратюк розповідає, в місті проживає 8 тисяч людей віком від 80 років, які підпадають під вакцинацію. У місті відкрили 4 пункти для щеплення. Це 2 пункти в центрі ПМСД номер 1 на Повстанській і на Гречка 12. І 2 пункти щеплення на базі центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Це перша поліклініка Подільська 34 і Залізняка 14, амбулаторія сімейної медицини на мікрорайоні Озерна. Ірина Кондратюк додає, людей похилого віку, які фізично не в змозі відвідати пункт щеплень, вакцинуватимуть іншою вакциною, флакон якої розрахований на одну людину, поки її в обласний центр не завезли. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.